Пояснюю, просто руську я з першого класу вчив в школі. З першого класу вчив російську мову в школі. У мене були російськомовні друзі, тобто телебачення російськомовне, фактично російська мова, звичайно. Але проблеми з розумінням від русських в мене жодної немає. Я не можу розмовляти, бо там є нюанси, так? Тобто, але розуміння від русських, тобто в мене є друзі білоруси, я навіть приїжджаю там же Андрій чи що каже, Андрюха, давай розмовляй зі мною білоруською, мені просто подобається мова, цікаво її почути. Та? Наскільки він там теж не геть досконало нею володіє. А поляку так само розумієш? Поляки трошки гірше, але розумію так. Тобто в Польщу, навіть коли приїжджаю в Польщу, мені треба 2 дні, щоб я вже адаптувався, там згадав слова, тобто можу спілкуватися якось так. Тут розуміння проблем немає. Про цікавше білоруси.